говорять броди. Вітаю усіх, хто біля приймачів у цю ранішню пору. Вересень починається святом знань. Перший шкільний день, перший урок, перші вчителі. Наче все вперше – і слово, і музика, і дзвони душі. Тож, дорогі школярі, шановні вчителі, поважні батьки, бабусі і дідусі, у цей святковий і, по суті, новітній день кожна мати чи батько, дідусь чи бабуся прокинеться якнайраніше, аби неодмінно провести свою дитину до школи. Якщо не за ручку, то ідучи поруч або проведе поглядом і стоятиме довго, аж поки видно її дитя. І в цей чарівний час дозвольте від щирого серця привітати усіх земляків із традиційним святом першого дзвоника – Днем Знань, який відкриває світ пізнання, до сходження до одвічних життєдайних джерел цивілізації, свято молодості та надії і насамперед – тих, хто вперше у житті переступає поріг школи. У цей момент уже через роки і відстані, перегортаючи сторінки своїх школярських, студентських днів та років, так хочеться сказати вам, що навчання – це прихований скарб. Це світ знань про людей та їх оточення. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні та завжди будьте активними у громадському житті. Окреме велике спасибі вам, вельмишановні педагоги, за тепло сердець, бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління в дусі любові до рідного краю, до України та до людини як найбільшої гуманітарної цінності. Бо саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє українського народу, завтрашній день нашої вітчизни. Я завжди у своїй пам'яті бережу шкільні роки і образ вчителя. Сьогодні з великою любов'ю складаю шану своїй незабутній першій учительці і особливу вдячність за її доброту, за крила і перші злети. З повагою, народний депутат України Михайло Бондар. Вітаю з 1 вереснем і голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цегилик. Щиро вітаю вас з Днем Знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти та людяності. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Дороги до знань, яка об'єднує наш рідний край, усю нашу країну, яка у котрий раз за багатовікову історію захищає свою незалежність та європейське майбутнє. 1 вересня – це день, з якого починається дорога у майбутнє для кожного школяра та студента. Для них цей день завжди особливо хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, але водночас нелегкий час до пізнання, до нових звершень. З нагоди Дня знань вітаю усіх з новим навчальним роком. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах, юнацької допитливості та розуму. Найщиріші вітання вчителям, викладачам нашого Бродівського краю, які щедро діляться своїми знаннями та виховують справжніх патріотів нашої держави. Нехай цьогорічний 1 вересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу та у кожну родину. Приєднується до привітань і голова Бродівської районної ради Євген Швед. Дорогі школярі, студенти, шановні вчителі та викладачі, щиро вітаю вас із початком нового 2017-2018 навчального року із прекрасним вересневим святом першого дзвоника – Днем Знань, який відкриває світ пізнання та сходження до одвічних джерел мудрості, доброти і людяності. 1 вересня усі шляхи ведуть до школи, школи життя. Цей день, що дає можливість дорослим повернутися у свої золоті роки, а учням – до своєї другої домівки – у школу. Проте для усіх це відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Дороги до нових знань, сподівань та звершень. Упевнений, що цей 1 вересень принесе нові здобутки та перемоги, а спільна праця, єдність думок та наполегливість
стануть запорукою успіхів у справі розвитку української освіти. Сердечно бажаю усім міцного здоров'я, віри в себе та натхнення. Будьте мудрими. Нехай у вас і у ваших дітей в житті завжди буде місце для знання, добра, які завжди допомагають справлятися з новими викликами сучасного життя. А новий навчальний рік принесе гарний настрій у кожний освітній заклад, кожну родину та кожне серце. А це вітання Олени від міського голови Анатолія Белея. Щиро вітаю вас із початком навчального року, із Днем Знань. 1 вересень завжди був, є і буде хвилюючим днем для кожної людини. Це день радісних очікувань та надій. Усім, хто у цей день прийде до навчальних закладів здобувати знання, бажаю досягти своєї мети у житті, знайти взаєморозуміння з викладачами та батьками, зустріти добрих та надійних друзів. Першокласникам ніколи не зупинятись на дорозі знань, вона цікава і по-справжньому нескінченна. А вірним другом і порадником, мудрим наставником та помічником впродовж усього навчання, звичайно, є педагог. Тому зичу вам натхнення, творчої наснаги та нових здобутків на педагогічній ниві. Здоров'я вам, тепла та любові. Нехай цей навчальний рік буде корисним і вдалим у всіх починаннях. Нехай цей сонячний 1 вересень принесе добрий настрій у кожний навчальний заклад та у кожну родину.
Президент Петро Порошенко під час робочої поїздки до Львівської області взяв участь у церемонії відкриття нових потужностей заводу «Електроконтакт Україна». Хотів би подякувати інвестору керівництву компанії «Nexans» за довіру і вибір України як дуже надійної платформи для розвитку бізнесу, сказав Петро Порошенко, та висловив впевненість, що це сприяє зміцненню економіки нашої держави. Глава держави нагадав, що рік тому було закладено капсулу на місці будівництва Бродівського виробничого підрозділу «Електроконтакт Україна». Французька компанія «Nexans», яка закладає унікальні стандарти, починаючи від соціальної відповідальності бізнесу і завершуючи унікальними якісними характеристиками, прийняла рішення інвестувати в Україну для того, щоб постачати продукцію, яка тут виробляється, для німецького концерну BMW, зазначив президент. За його словами, інвестори спрямували більше 10 мільйонів євро в обладнання заводу. Водночас він акцентував на тому, що будували це виробництво міжнародного рівня якості – українські будівельні компанії. «Це ще одне підтвердження, як змінюється країна», – зазначив президент. «Це не просто відкриття нового виробництва, нового заводу. Це не просто сотні нових робочих місць і мільйони, які мають надійти до бюджету. Я ще раз наголошую, це європейський принцип ведення бізнесу, який демонструє велику соціальну відповідальність бізнесу», – підкреслив президент. Він також зазначив, що середня зарплата складатиме від 8 до 14 тисяч гривень. Працівники будуть забезпечені якісним харчуванням, медичною страховкою та транспортним підвезенням до заводу. Гарант наголосив на важливості вступу в дію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом з 1 вересня цього року, яка відкриває нові можливості для вітчизняних виробників, та зазначив, що кількість іноземних інвестицій у нашу країну невпинно зростає на фоні позитивного рейтингу України, який нещодавно оприлюднили авторитетні міжнародні рейтингові агентства. Україна демонструє економічне зростання протягом останніх 5-6 кварталів, повідомив Петро Порошенко. Глава держави подякував інвесторам, які за минулий рік спрямували 58 мільйонів доларів у Львівську область. Загалом з'явилось 12 тисяч нових робочих місць. Попри надзвичайно несприятливі обставини, інвестори демонструють тверду віру в Україну, сказав президент. Це справжнє свято для всіх нас. Я хочу бачити успішну Україну і успішних українців, сказав Петро Порошенко. Президент здійснив запуск виробничої лінії, оглянув підприємство та поспілкувався з працівниками. Більше інформації та пряму мову президента слухайте уже у наступних випусках. Президент Петро Порошенко впевнений, що у другій половині вересня буде знижено ціни на скраплений газ. Про це він заявив вчора під час відкриття заводу у Бродах. Збільшення цін не може залишатись без реакції влади. Були проведені необхідні консультації з урядом. Ми маємо абсолютно чіткі і налагоджені підходи. Також ми маємо вжити всіх заходів, щоб не допустити монопольного становища і зростання цін. Будуть перевірені всі постачальники скрапленого газу. Якщо виявлять факт отримання монопольного високого прибутку, то ті, хто це допустив, будуть оштрафовані, і ситуація повернеться до норми. Далі пряма мова. Питання складається з двох дуже важливих частин. Перша частина – це частина соціальна. Мова навіть не йде про підприємство, мова йдеться про те, що значна частина водіїв експлуатує автомобільний транспорт, який заправляється зрідженим газом, і різке здорожчання цін не може бути прийнятним і не може залишатися без реакції влади. Хочу наголосити, що ми провели необхідні консультації з урядом. Я говорив з прем'єр-міністром, ми маємо абсолютно чіткі і погоджені підходи. Позиція перша – антимонопольний комітет має вжити всіх заходів для того, щоб не допустити монопольного становища і зростання ціни. Будуть перевірені всі постачальники газу. Є друга складова – складова геополітична. Ви знаєте, що в умовах гібридної війни, коли основним постачальником скрапленого газу була Російська Федерація, були прийняті рішення щодо припинення або обмеження постачання, так само, як це відбувалося з природнім газом, ми маємо навчитися жити в умовах гібридної війни. Також
ми проговорили з урядом, були дані відповідні доручення відповідним міністерствам, виробникам. Ми маємо налагодити власне виробництво скрапленого газу і ті заблоковані обсяги з Російської Федерації мають бути компенсовані українським виробництвом. Ми чекаємо результатів протягом 2-3 тижнів і вже в другій половині вересня поставлено завдання, впевнений, що воно має бути виконано, щодо зниження ціни на скраплений газ і притягнення до відповідальності тих, хто допустив порушення, якщо вони будуть встановлені, факти порушення. Відповідне завдання також надано Національній поліції, Генеральній прокуратурі. І найближчим часом ви зможете дізнатися результатів, тому що за моїм дорученням до факту перевірки безумовно має бути залучена громадськість. Як зазначив президент України, уже у другій половині вересня поставлене завдання буде виконане щодо зниження ціни на скраплений газ і притягнення до відповідальності тих, хто допустив порушення, якщо такі факти будуть виявлені. Нагадуємо, Антимонопольний комітет України перевіряє ситуацію на ринку скрапленого газу. 6 вересня о 10 годині в сесійному залі Бродівської районної ради відбудеться засідання громадської ради з таким порядком денним – про стан готовності шкіл до навчального року. Наступне засідання громадської ради відбудеться 18 жовтня 2017 року. Богдан Бутинський, як керівник громадського формування з охорони громадського порядку «Захист Плюс», висловлює подяку депутатам районної ради Володимиру Мокринському та Мар'яну Детюку за допомогу воїнам АТО. Саме вони передали 18 літрів меду, які вже направляють на передову. А ще найближчим часом Мар'ян Детюк заготує лікувальні мазі і передасть на передову нашим воїнам. Бродівський об'єднаний військовий комісаріат проводить впродовж 2017 року відбір на військову службу за контрактом у Збройних силах України з числа військовозобов'язаних та громадян призовного віку. З серпня місяця пріоритетним напрямком комплектування Збройних сил України є комплектування високомобільних десантних військ. Додатково повідомляємо, що розмір грошового забезпечення у пунктах постійної дислокації підвищується з 7 тисяч гривень до 8,5 тисяч гривень. В зоні проведення антитерористичної операції – додатково до 10 тисяч гривень. За довідками звертатись у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16. Телефон для довідок 421-70 та 422-92. У вівторок, 28 серпня, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що біля міста Броди по вулиці Шептицького на узбіччі автодороги на відстані 500 метрів від житлових будинків виявлено предмет, зовні схожий на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. По факту виявлення боєприпасу повідомлено правоохоронні органи та подано заявку до 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України на вилучення та знищення. Головне управління ДСНС України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Натрапити на них можна в різних місцях. Тому у таких випадках необхідно бути вкрай обережними, у жодному разі не чіпати предмет, схожий на боєприпас, а тим паче не намагатися його вилучити та перенести. Про знахідку необхідно терміново повідомити службу порятунку за номером 101. Унаслідок зіткнення з автомобілем ВАЗ, водій якого порушив правила дорожнього руху, мотоцикліст дістав тілесні ушкодження, його госпіталізували.
Про це повідомили у відділі комунікації поліції Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 29 серпня о 5 годині вечора на автодорозі Київ-Чоп у селі Ясенів Бродівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ-2106 – 49-річний мешканець одного зі сіл району. Здійснюючи поворот, порушив правила дорожнього руху та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мотоциклом «Хонда», який їхав у напрямку на Київ. Унаслідок зіткнення мотоцикліста, 30-річного киянина, було госпіталізовано з діагнозом тупа травма органів та кровотеча. Наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження, проводяться слідчі дії, правоохоронці встановлюють обставини ДТП. У Бродах прокурора осудили на 5 років з конфіскацією. Прокурора прокуратури Бродівського району Володимира Лук'янчука на 5 років відправили за грати за отримання хабара від обвинувачуваного. Про це сказано у вироку Бродівського райсуду Львівської області. Володимир Лук'янчук працює в прокуратурі з 1998 року, а в 2014-му його призначили в робочу групу прокурорів у відповідній справі, в якому обвинувачений був звинувачений в погрозах вбивством, побоях і катуваннях, а також у хуліганстві. При розгляді справи в суді прокурор попросив у обвинуваченого 3 тисячі доларів за пом'якшення звинувачення на менш тяжке. Потерпілий у справі заявив, що насправді йому ніхто не погрожував і відшкодував збитки, через що прокурор зажадав призупинення судового процесу для перекваліфікації справи. Незабаром він викликав обвинуваченого до себе на зустріч і зажадав отримати першим платежем 1500 доларів, а потім решту суми. Але не склалося. Прокурора затримали при отриманні хабара. Сам юрист своєї провини не визнав, вказуючи на провокацію хабара, але суд був невблаганий. 5 років і 3 місяці з конфіскацією призначили недобросовісному прокурору, а також позбавили можливості займати високі пости на наступні 3 роки. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу та указу президента України номер 44/2017 від 24 лютого 2017 року про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2017 році. З 1 жовтня цього року по 30 листопада проводиться призов громадян України на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю Бродівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1999 року народження, яким у період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народились у 1990 і 1998 роках, у яких закінчилась відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин. Усі громадяни Бродівського району, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до призовної дільниці за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, у встановлений час з документами, що зазначені у повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до районного військового комісаріату до 10 жовтня цього року та мати при собі документи, які посвідчують особу. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Бродівського району, зобов'язані негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитись у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування і форми власності, зобов'язані відкликати призовників з відряджень для забезпечення своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно законодавства.
На переднім рубежі все не так. На переднім рубежі земля глуха від атак. На переднім рубежі навіть тиша страшна. На переднім рубежі війна. Ти вслухаєшся у кожен тихий звук. Може постріл, ну а може просто серця стук. І вдивляєшся в далекий горизонт. Там передній край, там наш кордон. Як лінія долі кордон, за ним стільки болю. Кордон по серцю пролік. Кордон, ти втримав, ти зміг свій кордон. Свій кордон. Тут по-справжньому все. Тут життя не кіно. Тут одразу зрозумієш, хто є хто. І ні кроку назад, бо це наша земля. На переднім рубежі йде війна. Ти слухаєшся у кожен тихий звук. Може постріл, ну а може серця стук. І вдивляєшся в далекий горизонт. Там передній край, там наш кордон. Як лінія долі кордон, за ним стільки болю. Кордон по серцю пролік. Кордон, ти втримав, ти зміг. Кордон, як лінія долі кордон, за ним стільки болю. Кордон по серцю пролік. Кордон, ти втримав, ти зміг свій кордон. Наш кордон. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Бажаємо вам гарно відсвяткувати День знань і до зустрічі вже у неділю.